Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я Олена і подорожую Латинською Америкою. Живу життя як діджитал номад, тобто працюю віддалено. І зараз, як ви можете бачити, я знаходжуся в Бразилії, а саме в містечку Бузіос. Ми вже тут були, і в мене на каналі вже є відео про Бузіос. Ось тут за посиланням, будь ласочка, подивіться. І в той раз нам настільки тут сподобалося, що ми вирішили повернутися аж на місяць. І в цьому відео я хочу вам показати апартаменти, які ми знімаємо на Airbnb, скільки це коштує. Також сходимо з вами на сніданок в моє улюблене кафе. І сьогодні також хочу спробувати щось цікаве, а саме тут є так звані бот-таксі, човен-таксі, якщо перекладати, так? Тобто можна доїхати на човні з одного пляжу на інший. Я ще ніколи цього не пробувала тут, тож беру вас з собою. І ще запросила чоловіка сьогодні на побачення, тому що в мене закінчилася робота в одному з проєктів по роботі. І з одного боку трошечки сумно, але з іншого в мене буде більше часу для Ютуба і знімати для вас більше відео. Це буде такий нетиповий день. Сьогодні прям, я можу сказати, такий святковий день, вихідний день, який ми проводимо, тому що, як і всі люди, в робочі дні ми працюємо, а в вихідні ось так відпочиваємо. Беру вас з собою, сподіваюся, вам буде цікаво. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім. І давайте почнемо з апартаментів, які ми зняли на Airbnb. Ось цей прапор Бразилії висить у наших сусідів. Вхід в наші апартаменти виглядає ось так. Тобто це начебто другий поверх. А я зараз стою на балконі. І ось ми переходимо на балкон. Трошечки неправильний огляд, ну нічого. Я думаю, що це не дуже важливо. Він достатньо великий. Дивіться, ось тут, якщо заходите зсередини, тут є навіть ось, начебто столик, стільчики. Це я винесла з кімнати, тому що він зручний. І навіть є ось така барбекю, я навіть не знаю, мангал це називається, мабуть, що мангал. Є вода, навіть гаряча, тобто можна тут прям використовувати як, я не знаю, маленьку кухню, коли ти готуєш тут барбекю для себе і для родини. Напроти у нас тут знаходиться церква, точніше, я думаю, що це якесь релігійне об'єднання, і таких об'єднань тут по вулиці десь 5. Дуже багато, тому що, наскільки я знаю, що хто завгодно може відкрити собі таке об'єднання тут. Я думаю, що це по типу наших сект, але не впевнена, не хочеться на людей наговорювати. І тут ми заходимо в living room, яка разом з кухнею. Я навіть не знаю, давайте я піду з самого початку. Ось тут вхід. І ось ми заходимо і бачимо телевізор. Це я спеціально для вас вимкнула таку красу, щоб гарно було. Стіл, диван, є інтернет. Бачите, є Netflix на телевізорі. Все достатньо нове, чисте. Цей стіл ми використовуємо як столовий стіл, щоб приймати їжу. І також, як ви можете бачити, ми тут працюємо. Мій комп'ютер стоїть. І кухня. Тут газова плита, є духовка, я використовувала її. Тут навіть є сир рикотта, і я робила запіканку з творожного сиру. Ось деякі спеції були вже тут, дещо ми докупили. Тут ще є, мені дуже подобається в Бразилії ось такі апарати, щоб робити сендвіч. Ось сюди кладеш хлібчик, там сирочок, ще один хлібчик, накриваєш і дуже смачно виходить. Ось таке віконечко з видом на дерево. До речі, бачила дуже багато маленьких пташечок, які називаються калібрі. Такі зелені, маленькі, з довгим носиком. Була вся посуда, кава-машина, чайник. Все було для комфортного життя. І посуд, прибори. Класна річ в Бразилії. Ось такі фільтри. Фільтрується водичка. Можна вибрати натуральну, тобто не холодну. Можна вибрати
середньої температури, тобто вона буде вже більше прохолодна така. І можна прям таку холодну-холодну вибрати. Мені здається, це дуже і дуже зручно. Холодильник. Ось цей магніт з нашого весілля, точніше фотографія з нашого весілля, а магніт з Китаю був замовлений. Їздить з нами по всім країнам. І знаєте, в чому його прикол? Тут зараз вімкнеться музичка, під яку ми танцювали з чоловіком на весіллі. Дивіться, до речі, це наші батьки, це мої батьки. І це батьки чоловіка. Хто не знає, в мене чоловік з Туреччини і його батьки також. Вмикаю, даю вам послухати. Чуєте? Ось така класна річ. Якщо хочете зробити щось приємне своїй коханій людині, мені здається, класна ідея. Звичайний холодильник достатньо великий. А що тут у нас ще у вітальні, кухні? Ну, начебто все. Достатньо велика вона. Тут у нас дві спальні. Одна спальня, яку ми не використовуємо. Іноді тут чоловік відпочиває, або я, коли треба, ну, може, вдень поспати. Також тут є телевізор, є шафи, вигляд з віконечка на сусідів. Вибачаюсь за цей безлад. До речі, ці речі я принесла тільки що з лаундрі. Боже, як сказати лаундрі на українській? Я зовсім забула, як сказати лаундрі на українській. Прачечна, пральня. І ось це один з найбільших мінусів цієї квартири, тому що тут немає пральної машинки. А ми займаємося спортом майже кожного дня, ходимо на пляж. Тобто це такий дуже-дуже великий мінус. І в пральню я ходжу один раз на тиждень, це мінімум, іноді і 2 рази на тиждень. Уявляєте? Коштує попрати один раз, це попрати і висушити 60 реалів, десь $11. А я завжди розділяю ще на біле і на чорне, тобто один такий цикл виходить мені 120 реалів, $20 навіть більше. Ну і давайте подивимося нашу спальню. Велика кровать, є кондиціонер, до речі, кондиціонер є тільки в 2 спальнях. В living room, в вітальні, на кухні немає. Тут вже вид такий симпатичний на пальми, і там навіть трошечки видніються гори. Є невеличка шафа. Вибачте, тут у нас такий безлад, дуже мало цих тремпелів на харківській мові, вишачків. І залишилася у нас тільки ванна кімната. Ванна кімната достатньо комфортна, є фен. Всім привіт! А що у нас тут є? Полички для зберігання речей своїх. Є гаряча вода, і в Бразилії дуже багато де я бачила, що вони нагрівають воду за допомогою ось таких маленьких нагрівачів. В Україні я такого не бачила. Напишіть, якщо це не так. І у нас також така штука є, навіть не знаю, як це називається. І тут, бачите, можна регулювати, чогось не фокусується в мене, регулювати. Оце буде дуже гаряча, оце холодна, оце така тепленька, і це більш така гаряча, комфортної температури, скажімо так. Ось така ванна кімната. Є гігієнічний душ. Там його не видно. Що дуже комфортно. Загалом, мені здається, люди, які здають це житло, дійсно робили все як для себе. Тому що достатньо якісний матеріал, з якого зроблені меблі. Дивіться, все дерев'яне, ось це дерево. Вон, дивіться, які штучки також додали. Техніка нова. Вон там, до речі, є блендер. Я їм ніколи ще тут не користувалася. Ми дуже задоволені цією квартирою, дуже комфортно. До нас, до речі, сюди приїжджали Арнольдо і Андреа. Хто їх не знає, у мене дуже багато відео з ними, також тут залишу посилання, подивіться. І скільки ж коштує ця квартира на Airbnb з податками, тому що тут
Мені здається, 15% на Airbnb ти платиш додатково податків. З податками вийшла ця квартира $1200 на місяць. Але звертайте увагу на сезонність. Зараз тут починається сезон, тобто ціни трошечки вже завишені. Якщо ви приїдете влітку, коли в Україні літо, а тут буде зима, я впевнена, що вони будуть здавати її дешевше. Я вже дуже голодна, це вже час йти на сніданок. Покажу вам мою улюблену кав'ярню тут. Ми дуже часто там снідаємо або просто сидимо і працюємо. Ціни плюс-мінус адекватні, покажу вам меню. Обов'язково треба взяти з собою рушник, тому що потім вже ми поїдемо на пляж. SPF обов'язково. Ну і все, зустрінемося вже там. Нам йти десь хвилин 10 до цього місця. А це я показую вам моє улюблене морозиво. Марія. Тут, до речі, також є сніданки. І це центр міста Бузіус. Я, наскільки знаю, його ще називають старим містом, тому що ще є один центр, там де більше магазинчиків, а це таке туристична частина. Мені дуже тут подобається гуляти ввечері. Дуже багато людей, вуличні музиканти. Дуже класно. І там вже видно, дивіться, моречко. Сьогодні класна погода, але трошечки вітряно. Водичка блакитна. І ось вони стоять, ці бот-таксі, але ми скористаємося ними після сніданку. Тут так само є тури, які розраховані десь на 4-5 годин. Коштують вони десь 70 реалів, десь $12. Ми не їздили, тому що були раніше. О, дивіться, і ось тут є про таксі. Скільки що коштує. Центр, Азеда Зедіння 15, Фернандес 20, Фернандіньо 20, Тартаруга, це куди ми хочемо поїхати, 20 і Мангінхос 40. Бачите? Тобто ціни, щоб ніхто нікого не обманював з ціною. У нас тут начебто цей ураган починається. Дуже-дуже вітряно. Ще є ось такий туристичний автобус. Можна заплатити $20 і покататися усіма пляжами Бузіуса. І ось ми вже підходимо до нашої кав'ярні. Сподіваюся, буде місце. О, є вільне місце, щоб побачити море. Зараз машина проїде. Називається ця кав'ярня Бурбон Амарелло. Бурбон Амарелло – це вид кави. Ось, бачите, кофе, гамбургер, і сендвічес і так далі. Зараз зайдемо і подивимось. Вибрали ось такий столик з таким видом. Давайте подивимося меню. Буду вам казати ціни в реалях і напишу. Потім переведу в гривні або в долари. Ось це сніданки. Сніданок на одну персону 36,90. Сюди входить кофе з молоком, 2 сирні булочки, маленький багет, сирочок, шинка і джем з маслом вершковим. Це ось такий простенький сніданок. Що мені тут подобається? Дуже смачні яйця Бенедикт. Є з саламоном, з лососем і з чимось, чим я не пам'ятаю, мабуть, що з куркою або з індичкою. З лососем коштує 52,50. Асай, як ви знаєте, це дуже відома ягідка тут, з бананом, з гранолою, 34,50. Фруктовий салат 28. І так, що тут у нас ще є? Еспресо коштує 9,50, лате 16,50. Є також спеціальне якесь кофе, cold brew, orange coffee. Тобто, скільки, до речі, коштує orange coffee?
24 реалі. Дуже сильний вітер, вибачте, якщо звук буде не дуже. Є В60, ось ці всі спеціальні кави. На 2 людини 22 реалі. Звичайна водичка, давайте подивимося, скільки коштує. 8,50, звичайна водичка. Що тут є з їжі? Не так-то і багато насправді. Це солодкі, це тортики. Ціни на тортики можете подивитися ось тут. Я тут пробувала чизкейк з білим шоколадом, 29,50. І давайте ще, сендвічі. І ціни на сендвічі. Давай фокусуйся, камера. Наприклад, я пробувала ось такий салямі, 34,90. Гамбургер коштує 54 реалі. І все, їжі тут немає. Тобто тут більше, знаєте, сніданки. І найголовніше в цьому закладі – це те, що відкривається ось такий вид на Бузіус, на затоку. Пальми. І замовили ось такі булочки. Вони називаються булочка з сиром, якщо перекладати. Poncho de queso or something like this. І зараз вам покажу, як виглядає всередині. Ось так. Бачите? Бачите, всередині сирочок. Скажіть, ну як можна не закохатися в Бузіус? Сиджу з таким ось видом. Пальми, море, кава. До речі, дуже смачна кава, і я всім рекомендую це місце. Ми тут і працювали, і їли, і снідали. Дуже класні офіціанти, такі турботливі. У мене кава зовсім стала холодною, вона мені переробила її, уявляєте? Також у Бузіусі дуже багато людей обирають ось такий спосіб пересування. Бачите? Це баги. Можна взяти і використовувати їх самостійно, а можна взяти сіті-тур. Зараз ми хочемо все ж таки взяти бот-таксі. Ось вони стоять, не знаю, як їх використовувати. Зараз будемо питати. І поїдемо з вами на пляж Черепахи. Тартаруга Прая, якщо казати на португальській мові. У мене не дуже гарні новини, тому що дуже сильний вітер. Сьогодні таксі не ходить, нам дівчинка сказала. Тож, підемо пішки на пляж. На жаль, все одно день дуже чудовий. Не будемо засмучуватися. Такий сильний вітер, ви просто не уявляєте. Вон пташечок зносить. І дивіться, тут можна прямо купити рибку свіжу. Ось рибак зловив і чистить її. І можна її купити. Дивіться, у нас немає, на жаль, такої сковорідки, щоб можна було її приготувати, але
Дуже гарно виглядає. Hello! І от пташечки тут. Все, боже мой, мене зараз просто знесе тут. Прогулялися центром міста по дуже красивій набережній і зараз прийшли на пляж, який називається Дос Асос. Прая Дос Асос, як ви можете бачити, хвильки. Людей не дуже багато купається. Думаю, через те, що вітряно достатньо. Не знаю, чи будемо ми плавати, тому що дуже мало людей плаває, може заборонено взагалі. Зараз дізнаємося. Таке туристичне містечко, Бузіус, дуже приємне. До речі, дивіться, Пенінсула Дос Бузіус. Пенінсула – це напівострів. І ось так він виглядає. А ми з вами саме знаходимося, мабуть, що ось тут. Ось тут. А центр, де ми з вами були, ось тут. А живемо ми ось тут. Я вже знаю цю карту. І бачите, скільки тут багато пляжів. 1, 2, 3, 4. Ну, коротше, тут більше, ніж 20 пляжів. Показала вам нашу хатинку в Бузіусі, а зараз, як ви бачите, я вже зібралася на побачення з чоловіком. Я його запросила, тому що в мене зараз такі, скажімо, зміни в житті. Я закінчила роботу в одному проєкті, тож в мене буде набагато більше часу зараз займатися Ютубом. Тож підтримайте мене, будь ласка, а я вас з собою беру в дуже гарне місце. Пішли! Ось так називається місце, де ми будемо сьогодні вечеряти. I think you need call. Ми замовили 2 стартери. Ось такий тартар з яловичини і салат з нафінники, як це називається, інжир з буратою. Ще нам ось такий салатик просто принесли. Дуже смачно пахне і виглядає, а вид просто надихаючий, дуже красивий. Трошечки є хмаринки, але все одно дуже гарно.
Наше побачення підходить до кінця вже. Ось такий вже вечірній вигляд на Бузіус, на бухту, там, де знаходиться центр міста. Все було дуже смачно, все було дуже гарно. Сервіс також нам сподобався. Зараз вже будемо питати чек і ще трошечки прогуляємося вечірнім Бузіусом. Можна також вийти з іншого входу з ресторану. Ось так, ще раз вам нагадую, як він називається. І одразу ви потрапляєте ось сюди, на набережну Бузіуса. Зараз якраз 7 година вечора. Всі люди виходять на прогулянку. І я вам також ще раз покажу. Я вже на каналі показувала цю локацію з того разу, коли я приїжджала до Бузіуса. Але хочу вам ще раз показати, тому що зараз вже тут починається сезон. Більше людей, більше закладів відкрито, всіляких магазинчиків, сувенірних, одягу. Бачите, як гарно. І, до речі, зараз я вам покажу Бріджит Бардо. Ви знаєте, що завдяки Бріджит Бардо Бузіус завдяки Бріджит Бардо Бузіус став відомий. Ось вона. Зараз я вам її покажу. Дуже багато людей. Ось вона. Вона приїхала сюди в 1960-х роках. Це взагалі була така, знаєте, рибацька, деревушка. Не знаю, є таке слово в українській мові. Рибацьке селище. Тут нічого не було, тільки природа, море. І завдяки Бріджит це місце стало відомим.